тут один з колег сказав, що реформа по децентралізації влади в країні, вона була провальна. Я вважаю, що це одна з найяскравіших реформ, які були підтримані і урядом Арсенія Яценюка, і нашою Верховною Радою. Окремі цифри. Люблю говорити цифрами. Сокирянська об'єднана територіальна громада, коли прийняла рішення про об'єднання, на два села, на Сокирян і Кобулчин, бюджет складав 7,5 мільйонів гривень. Місяць тому я був на звіті голови Василя Равлика, він зауважив, що бюджет 2018 року складав 63 мільйони гривень. Ось вам ці цифри, 7,5 і 63. Це не розвиток громади. Наступне питання. Урядом Гройсмана було прийнято рішення щодо безкоштовної передачі земель сільгосппризначення за межами населених пунктів. Так ось, коли ми зібрали сільських голів і голів ОТГ і сказали, що уряд передасть вам, ніхто не вірив. Це було в січень 18 року. В грудні 18 року ми прозвітували, землю передали всім ОТГ Чернівецької області. 7,5 тисяч гектар. Це додаткові ресурси, надходження до бюджетів сільських громад. Тому я вам можу сказати, що реформа по децентралізації влади – одна з найяскравіших реформ.